Про актуальну ситуацію у місті, яке називають фортецею, як минула сьогоднішня доба? Ну, в місті ситуація, як і раніше, складна. Продовжуються масовані обстріли по тим уцілілим домам, які ще є в Бахмуті. Ну, хотів би зазначити, що в Бахмуті і зараз діють і гуманітарні місії, і евакуація відбувається, і кормлять наші хлопці, і інші організації людей, які не змогли виїхати з Бахмуту, і готують і гарячу їжу, і так далі, і так далі. Тобто життя в Бахмуті продовжується, не дивлячись на те, що з півночі і з півдня ворог намагається і... Не буду казати, що успішно, але має деякі просування до доріг, які є життєво необхідними для забезпечення Бахмута як і харчами і питною водою для мирних мешканців, так і боєкомплектом і всім іншим, що потребують хлопці, які безпосередньо в Бахмуті знаходяться і боронять там наші землі. Тобто з півночі вони наступають, обходячи через Солідар, а з півдня, заходячи з Кліщіївки, там вони доволі таки близько підійшли до траси. По трасі, звісно, ніхто не їздить ні по одній, яка веде в Константинівку, ні по іншій, яка веде в сторону Святого, в сторону Слов'янська. Але часів яр контролюється нами, весь схід міста і передмістя контролюється нашими силами. Там доволі таки безпечно для того, щоб проїхати, небезпечно для того, щоб жити, а для того, щоб проїхати, екстрено привезти харчі, боєкомплект чи вивезти поранених, цього достатньо. Ще ніяких ознак оточення точно немає, на що я спираюсь на свій особистий досвід. Ми боронили Рубіжне в квітні-травні місяці, Рубіжне і Сєвєродонець, коли була одна переправа через міст, який постійно обстрілювався, з Лисичанська я маю на увазі, і те в той час ми намагалися і гарно тримали оборону майже два місяці цих вищезгаданих місць. Тому оточення зараз немає, ситуація не критична, але важка. За 5 місяців, мені здається, такої дуже активного зацікавлення ворогом Бахмуту, ми посунулися на деяких ділянках на 2 кілометри, на деяких десь на 6 кілометрів. Це не вважається успіхом, тому що, не дивлячись на те, що у нас теж є втрати, на жаль, наші хлопці теж на щиті, вертаються додому, але це не зрівнянно з тією кількістю орків, яких ми вбиваємо. Це, я думаю, якщо не десятки тисяч, то багато-багато тисяч. Бо в день бувало і по 150, і по 250. Це тільки на декілька кілометрів, які ми особисто, наш батальйон «Свобода» відповідає. А лінія, вона довга, зіткнення, вона продовжується аж до Донецька, ви знаєте. І тому на цьому напрямку, я думаю, ворог за ці пару місяців втратив, мабуть, біля 20 тисяч своїх найкращих, як вони кажуть, воїнів, тобто вагнерівців, всіляких десантників, ну і других деградантів, які полізли на нашу землю і намагаються у нас тут щось з їхньої сторони звільнити, а з нашої сторони загарбати. І у них це не вийде. За нами правда, ми високомотивовані, ми всіх переможемо і всіх уб'ємо. Переможемо обов'язково. Вічна пам'ять усім, хто поклав своє життя у боротьбі за Бахмут, всім нашим захисникам, захисницям. Пане Ярославе, чи в самому місті тривають вуличні бої? Чи є ворог безпосередньо у Бахмуті? Якщо сприймати Бахмут як велике місто з історією і з красивенними історичними будівлями і з красивим, ну я це побачив ще й навесні, і влітку, красивим центром, то до центру їм ще як до неба рачки. Вони десь на околицях, ну тут всі міста складаються практично з величезної кількості, то 70-80% приватного сектору. І якщо так дивитися, то дійсно на околиці зі сходу вони зайшли, але це не новина, вони це ще робили, намагалися робити і місяць тому.
тому назад, і 2 місяці тому. Це окремі підрозділи, там точаться бої, але це приватний сектор, декілька кварталів. Це не має ніякої значущої ролі. Їм не зайти в саме місце, вони це розуміють, тому вони як кліщами намагаються з півночі і з півдня взяти в оточення Бахмут, щоб наші війська, бережучи особовий склад, тобто людське життя, що саме важливе є для нормальної людини і для нашого війська, ну, тим паче, вивели просто самостійно ці війська. Я думаю, на сьогоднішній момент цьому потреби немає. Ми будемо стояти, будемо боронити Бахмут, тому що іншого виходу у нас немає, бо Бахмут уже перестав бути логістичним центром, він перестав бути ключем до Донбасу, як його називають. Він став містом-фортецею, він став символом для всіх українців, тому ми його не можемо здавати ні в якому разі, будемо битися до останнього патрона, а потім і всіх переріжемо і вб'ємо все одно. У них ніяких шансів немає, тому що всі найсильніші підрозділи ми ще в квітні-травні вбили, потім доповнили ще у місяці, які залишились літніми, добивали їх під Зайцевим і під Майорським. І тепер тут таке. Я думаю, ми з цим справимося. Тим паче нам на підмогу їде дуже гарне обладнання і високомотивовані хлопці, яких я особисто бачив і на полігоні, і на околицях Бахмута, і в прилеглих містах. Тут дуже багато українських воїнів, вони нікуди не побіжуть. Вони приїхали не здавати Бахмут, а відвоювати українські землі. І всі ми очікуємо, коли наші підрозділи і інші нарешті підуть в атаку. Нагадаю, що від Бахмута до Донецька приблизно 60 кілометрів. Це дуже небагато, а це вже буде значущий наш крок до визволення всього Донбасу, тому що без Донецької, без Луганської ніяких народних республік не може існувати. Ви згадували вагнерівців, зокрема, і 10 тисяч приблизно їх залишилось, принаймні такі є. Цифри називають з 50, тобто вже 90% фактично знищили. Чи відчувається це зменшення кількості саме пригожинських військ? І як ви сприймаєте звістки про те, що в Росії жінок у в'язницях теж починають збирати? О, Господи. Ну, я слухав цього Пригожина, ну, це деградація людини повніша. Тобто, коли людина виходить, не людина, двонога істота виходить і каже, що товариші уголовники, вам треба тепер на Україні застосувати свої уголовні таланти. Ви вслухайте в ці слова. Уголовні таланти. Тобто то, що він вбив дружину, чи вбив дитину, чи там, я не знаю, когось зарізав сусіда, це талант, який тепер треба задіяти на наших землях. Ну, це ж повна маячня. Як можна підсилювати потужну команду, чи в компанії в якійсь, чи в спорті деградуючими елементами, які сидять, які гвалтували людей, вбивали, різали, там очі ножом виколупали. Ну, таких людей собі Вагнер не мав. Тому ми до них відносимося відповідно, як до деградуючих елементів людськості. І наші хлопці, чесно кажучи, не обтяжені моральними засадами, і їм ніколи сортувати лайно на різні сорти. Тому вони з одинаковим успіхом б'ють як і супердесантників, які вміють тільки купатися в фонтані, так і вагнерівців, які дарма назвалися ім'ям великого композитора. Нема ніякої різниці, скільки їх там не було, ми всіх переб'ємо, вони лізуть, сунуть. У нас куль достатньо, у нас мін трошки менше, але ми, якщо буде треба, будемо гризти із зубами і повигризаємо їм все, щоб вони тут були добрими на нашій землі. Все буде Україна, ми переможемо, в цьому ніякого сумніву немає. Всі хлопці заряжені і рвуться в бій. Все буде добре. Дійсно, разом до перемоги. До речі, про знищення росіян, чи про які ми можемо цифри говорити, до прикладу, за останню добу, чи відомо. І от, зокрема, Бахмут, кажуть, що він виконує роль певної м'ясорубки для російської армії. Чи погоджуєтесь ви з цим? Ну, на жаль, так і, я думаю, воно і є, тому що, ну, не всім підрозділам випала честь звільняти українські землі від
масовано так звільняти, як було на Харківщині чи на Херсонщині. Звісно, ми теж можемо похизуватися тим, що ми одним із перших, а можливо і перші, звільняли Ірпінь, Бучу, і за нами заходила там з виключеними фарами розвідка деяких підрозділів. Потім у нас була кампанія в Прилуцькому напрямку, наші хлопці гнали їх аж до Сумщини, аж до і обстрілювали прикордонні пункти Російської Федерації. Це все зафіксовано. Але нам би тут хотілося теж піти в атаку, тому, не дивлячись на те, що дійсно, як ви сказали, наша роль зараз – це перемолоти в м'ясорубці, в людській м'ясорубці цих найкращі з тих, що в них є, я не кажу, що вони найкращі, але як вони вважають, з тих, що в їх є воїнів, хай так і буде. Тут дійсно, знаючи наш підрозділ, його можливості і досвід, ми бачимо, що тут непрості орки з нами б'ються, і це чмобіки бувають дуже рідко. Вони всі вперті, вони використовують якісь тактики, але, розумієте, ми завжди з вогнем в серці боремося, тому що ми знаємо, що, і це не пусті слова, що правда дійсно на нашій стороні, що це наша земля, що вони орки, вони негідники, які прийшли сюди, вони покидьки, які вбивали наших друзів, наших побратимів, які ми сьогодні згадували, які вбили найкращих з найкращих серед нас. Тому що з їхньої сторони гинуть, не дивлячись на голосні назви, це моральні уроди, розумієте, які пішли в 2022 році, не поїхали кудись відпочивати, а пішли вбивати людей на сусідню країну. А з нашої сторони гинуть цвіт нації, який повинен був жити і розвивати цю країну. Тому, ці м'ясорубці ми виконуємо дуже складну функцію, але хтось її повинен виконувати. І на цьому відрізку ми її боронимо з величезною честю, з розумінням, що ми робимо. І українська нація, український народ може надійно спати і бути впевнений, що Донбас і Україна буде завжди існувати у всі віки. Щодо тактики росіян, побратими ваші деякі говорять, що не бачать змін у ній вже кілька місяців. Чи бачите ви ці зміни? Чи змінюють щось вороги? Звісно, вони трошки щось намагаються, але якщо казати, що вони користуються там військовою наукою, я сам не можу сказати, що я дуже обізнаний військовою наукою, бо в мене специфічної освіти, звісно, немає. Я добровольцем пішов в Нацгвардію, мобілізувався. Як і в 2014 році, коли ми боронили Донецький аеропорт, Піски, Водяне і так далі. Тому, дивлячись те, як вони діють, я відчуваю, що це зміна тактики, їх пов'язана більше з тим, що ми дуже кріпко їм вдарили по зубам і вибили основну їхню переважаючу силу, тобто артилерію. З артилерією у них дуже погано зараз, дуже вона рідка, на її підтримку годі їм і очікувати, і вже тактика йде на вали не артилерійської, і зрівняти все вогневим шквалом там з землею, а вже просто посилати величезну кількість, там 150, 250, 500 душ там на добу на 7-8 кілометрів. Дай Бог, хтось прорветься, окопається, а потім ми їх вже закріпимо і так далі. Тобто вона змінюється, але це вимушена міра, яка, я думаю, до перемоги не приведе, тому що, ви розумієте, що це вони працюють більше на те, щоб здихатися наказів, щоб зробити тяп-ляп в напрямку, вистрілити в секторі і так далі, а не робити це вміло і вражаючи ворога, як це роблять наші солдати.